Стрілянина у Дніпрі. 4 людини поранені. Нападник у розшуку. Сталося все вночі біля одного супермаркетів. Як розповіли потерпілі, вони стояли поряд із своєю автівкою та пили каву. Аж раптом до них під'їхав БМВ на євробляхах. Звідти вискочив чоловік у балаклаві і почав стріляти. Одного поранив в око, іншого в ногу. Вони у лікарні. Ще двох поранених відпустили лікуватись додому. У поліції кажуть, за попередньою інформацією, нападник стріляв із помпової рушниці. Його шукають. Чому у чоловіків стріляли та кого підозрюють у нападі, у поліції не розголошують з огляду на таємницю слідства. Поліція відпрацьовує всі можливі версії стосовно того, чи були ці люди знайомі. Цю інформацію підтвердити не можу, бо особа підозрюваного знаходилась в балаклаві. Хто він може бути постраждалим, невідомо.